В Україні внутрішньо переміщені особи з Криму та Сходу держави залишаються без права голосу. Тобто вони не зможуть проголосувати на наступних виборах до місцевих рад, бо Верховна Рада вже рік не може ухвалити відповідний законопроект. Про те, чому так відбувається і на якому етапі вирішення зараз це питання, ми поговоримо із регіональною координаторкою взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Житомирській області, головою громадської організації «Правозахисна організація «Громадське суспільство майбутнього» Оленою Коваленко. До речі, пані Олена переїхала до Житомира весною 2014 року через анексію Криму. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку вам. Отже, як вже сказала Оксана, більшість вимушених переселенців досі офіційно зареєстровані за старою адресою, але реально проживають в інших регіонах нашої країни. Через це люди не можуть повною мірою скористатися своїм правом голосу на виборах. Ну і так, як вже зауважила моя колега, розроблений громадський проект активістами та депутатами законопроект, який дозволяє тимчасово змінити виборчу адресу, аби проголосувати на виборах, вже рік припадає просто пилом у комітетах Верховної Ради. На вашу думку, чому так відбувається? Ну, вчора якраз був всеукраїнський форум «Почути невідомих виборців». Я там була присутня, ми обговорювали це питання. Є також ще та категорія, крім внутрішньопереміщених осіб, це трудові мігранти, про яких також говорили, що вони не мають права голосу. Ну, а основна причина – це немає політичної волі на те, щоб вирішити це питання. 1 500 000 виборців, які невідомо як можуть проголосувати, тому якби… Тобто невигідно? Ну, можливо, так. Але це тільки внутрішні переміщені особи. Але ви ще згадували за трудових мігрантів, які не можуть проголосувати, працюють, наприклад, в Києві, але проживають так в іншій місцевості і не можуть взяти участь. Ну, оце всі невідомі виборці, про яких ми вчора говорили, вони поки що не мають ніякого права голосу, тому що закон 6240, про який також вчора жваво була дискусія, він знаходиться в Верховній Раді, але його не приймають. І а що вчора вирішили на цьому заході? Що він дав? Ну, вирішили, що треба тиснути на владу. Треба об'єднуватися громадським організаціям і тиснути. Поки що літо, а вже восени повинно проходити, починати якісь акції робити. Чи є у вас інформація стосовно того, якщо буде прийнятий цей закон, скільки виборців додасться на Житомирщині? Ну, у нас більше 7000 виборців внутрішньопереміщених осіб. На жаль, я не знаю, скільки трудових мігрантів. Які сьогодні проблеми стоять перед переселенцями? Ну, головна проблема, про яку ми говорили, це компактне поселення переселенців на Житомирщині. І ця проблема не вирішена, і я не знаю, яким чином вона буде вирішуватись, тому що ми всі розуміємо, що надалі так не може продовжуватися проживання компактне в готелях і в санаторіях. А які шляхи вирішення цієї проблеми, ну, в всякому разі, з нами, переселенцями, про це ніхто не говорить. Тобто це питання зависло в повітрі? Так, це питання зависло в повітрі.